Не жаль мені, що я тебе кохаю. Та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання – то для тебе згуба. Ти наче дуб високий та міцний, я ж наче плющ похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба. Та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зів'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті в богі стіни. Зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови. Від мого дуба любого здіброви, і спогад любих літ повік не згине.